Всім привіт! Днями Великдень, тож ми вмандровуємо на Сахновщину. Будемо пекти пасочки та дізнаємось, чи святкують Великдень у пекельному. Ми їдемо до інженера-винахідника, який сам побудував олійницю. Цікаво, як вона виглядає? Доброго дня! Добрий день! Микола! Олексій Миколайович, заходимо, запрошую. Ходьмо. Батька не було, без батька я жив. Мати ж, їй потрібна була олія. Олійниця, отака олійниця була у нас державна в Орільці. Тут є селище Орілька, в сторону Лозової. Так, да, це як нужна олія, я що, ну, дитина, пацан, у мішок насипав, скільки мог понести на плече, ну, пів мішка, може, там поняли. Наперед бетончик прив'язував на поїзд і в Орільку в олійницю. Я очередь займаю і бігом до дверей, до цеха. І стою, ото в щілини мені інтересно було, оцей запах, же ж оцей запах такий. Люди оті в олії всі, понімаєте, ловив його все, поняли? І я ото заходився, сам собі зробив. Це в 90-ті роки, то як ішов розвал, перший вийшов із колгоспу і зайнявся підприємництвом. Я був перший підприємець. Коля, набирай насіння соняшника, будемо виготовляти олію натурально. Я готовий. А от... де соняшник? Ага. По морі. У районі потім відкрили олійницю, там село Огіївка. Я туди на ту олійницю спеціально це беру трошки кабачків, насіння оцього беру, їду в обід на обідній перерив. Карандаш, бумага і перемальовую. Сьогодні шеретовку перемалював. Я ото переніс на бумагу все те обладнання, поняли? Справжню олію по українській традиційній технології. Оце треба скільки обладнання, бачите? Насіння. Беремо насіння. Включаємо цю машину. Оця машина облущує. Ого! Засипай сюди. Висипай, висипай. Лушпиння вилітають вон у будку туди, бачите? Оце зернята, зернята облущені. А ти заходь сюди, з відром сюди заходь. Наступний етап. Все виготовлено з металолому. Купованого нічого нема тут. Ця мука, вона не жирна. Бачите, суха, яка вона. То, що олія жир,
у ядрах, отам вона закрита знаходиться, поняли? Отут уже ми як перемелим, уже буде дняка така жирна маса, поняли? Раз. Так. Підставляй, підставляй. Уже отак набери жменю, придави хорошо, і олія між пальцями вже виступатиме, поняли? Ось де жаровня. Так. Та як людина ото в парілку заходить, поняли? Із людини, із тіла все виходить наверх. Отак само за счет пару жир виходить з олії, поняли? Маса оця гаряча вигружається, вже вона така пахуча. І йде під прес. Олія стіка сюди, і вон там труба, отож підставляється бетон. Це сімочки? Да. От тільки вже тут олії немає. Всю оснастку робив я сам, кроме штатива. От труба ось, це водопроводна труба. Ось, бачите, ось коліна, це водопроводне воно, бачите? Оце гідробак із трактора, точно ось де. Сперва все це робиться на папері. Кожне по деталі все виготовляється і в кучу збирається. У мене, дивіться, ось по дворі кучі желіза лежать усякого старого, понімаєте? Оце хто зайде, оце в тебе металолом, оце чого ти не здаєш. А для мене кожна желізячка, вона потрібна, понімаєте? Я з неї все рівно якусь детальку зроблю, рано чи пізно. Мені товариш віддав таке розламане, остатки тільки вже були, таке хотів викинути більш чим років 15 давно. І оце вже другий раз уже ремонт йому роблю, то що ну, знашуються підшипники, поняли? Він розчитаний, щоб побут повністю задовольнять оце побутові потреби. Да, от у вас в хаті там світло, не знаю. Да, бувало світ виключався, я навіть вуличне освіщення від його по вулиці, по всій світилося. У мене є внучок, теж він Сіренко Олексій Миколайович, як і я. Поняли, чогось він не приїхав сьогодні. Я його возю на польоти теж, на аеродром, поняли, отам він є на снімку. Він оце сюди, як приїде, його тягнуть отак за одежу додому, він не хоче, кричить. Це його стихія, я бачу. Ну, олійку вичавили, тепер їдемо пекти паски. Доброго дня. А підкажіть, тут можна пасочки спекти? Тут. Мені дуже вас порадило. Мене звати Микола. Мене Леся. Дуже приємно. Я дуже тут мені приємно. Приготувався, а ви навчите мене, бо я нічого в тому а не розумію. А як же? Пішліть, проходимо. Ходьмо. Ми будемо в клубі пекти. Ого. Щоб нам ніхто не мішав вдома. Проходьте. Нашу імпровізовану кухоньку. Паска в мене по бабусиному рецепті. Починаємо ми з тобою з опари. Теплого молочка. І набери дрожжі. Мішай. А ви коли вперше пасочку робили? Ну, пасочку я робила вже років 8 назад. Короваї, тортики, всякі тістечка. Ну, а за пасочку вже пізніше взялася. А як ви почали тим займатися? Люблю все красиве, все добреньке. Чоловіка звабила добреньким. Тортиками. Реклами ніякої не робила.
Просто хтось замовив? Да. Замовив, попробували, так і вже за 9 років розійшлося. Робила зовсім дояркою. Тоді вже ферми наші розпалися, розібрали здання. І вже не було куди з декрету виходити. 10 років вдома була. Хазяйство розводили, корів багато. Тоді таки вирішила вже йти на роботу. В селі, ну, позакривали у нас багато чого. Ферм немає. Та й хочеться, щоб у селі, не в селі діти зосталися біля корів, а побачили гарнішого життя. Так, тепер давай, не розслабляйся, поїхали далі. Так. Замішуй, вимішуй. Ну, пасочки у нас. Да, витягли. О! Порядок. Все, пасочка є наша. Надо мені бігти вже корівоньок доїти. Корів у мене вдома 10. У мене чоловік більше гримає на коров, вони його менш люблять. Тільки зайде, вони у нього і по струнки стоять. Як я зайшла, то і руки облизують. А ти тепер готовий свій кошик гарні яєчка. Олеже, розкажи мені, як так класно і красиво розписати, от як от ти тут розписав. Це ж ти розписав? Так. Ого, я так розумію, нам для цього потрібна буде оця штука. Як вона називається? Ну, це називається писачок, але для всього цього процесу нам знадобиться не тільки він. Найперше – це куряче яйце. Бажано білого кольору, ну таке куповане. Свічка. Бджолиний віск, барвник червоного кольору, будемо імітувати цибулине лушпинні. Ось у мене є такі заготовочки, дивись, я підготувався. Я мене іноді називають теж не колька, а кілька, тому треба рибу намалювати. В принципі, я не місцевий, тому тільки 3 роки проживаю у Сахновщині. А звідки ти сам приїхав? З Волинської області. Вау! Родом з Волині, так. Вау! А як тебе аж на Сахновщину? А дружина звідси родом. Нічого собі. А де ви познайомились? У Полтаві. У Полтаві. Ще 3-е місце. Як тобі Сахновщина подобається? Ну як? Перспектив не дуже багато. Але, в принципі, жити можна. А ти не думав поїхати і жити в місті якомусь великому? Думали, але якби була добре оплачувана робота, мені не принципово, де жити. Моя дружина і подобається там квіти всякі садити, там якусь маленьку присадибну ділянку мати, їй таке подобається. А мені подобається, коли їй подобається. Це класно насправді. Так, рибка. Перша рибка. Ходяча. Потім була оця рибка. Спортсменка. Та рибка має дивитись в один бік, чи це не важливо? Тобі не важливо. Твоїй рибці вже не принципово. Тепер ми будемо працювати з писачком. Дивись. Ми тримаємо писачок ось так. Ховаю цей кінчик, мабуть, у долоньку. Ага, ого. Отак, оцим пальчиком придержуємо тут. Отут? Так, да, ага. Так. Отак, щоб нам було зручно. Ось цей резервуар ми накладаємо віск. І в нас буде повністю червоне яйце, а оці елементи, які ми покриємо воском, вони будуть білі. Чому виїжджає молодь? Тому що ну, немає де себе тут реалізувати. Ага. І, по-перше, роботи немає, того самого житла. Я себе теж до того числа зараховую. Mm-hmm. Що ще молодь все-таки. О, Коля.
Просто мені подобається те, що я роблю. І хочеться, щоб і про цю місцевість люди багато дізнавалися. Тож був завідувачем сектора краєзнавства, став заступником директора. Всього 2 роки я працюю на цій посаді і думаю, ну, все-таки щось в мені є, я думаю. У мене пензля горить. Це нормально? Ні. Ой. Туши. Пензлик. За що ти так звоє рибку? Чи вона тобі поганого зробила? Ось оцю рибку буду топити, ой. Рибка ж вона під водою полезна, чи це її середовище. Ти а, як ламурна, а? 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 Реально дуже гарно, мені дуже подобається. Ми тут атмосфера. Атмосферно, так. На останнє дихання. Так, ну треба ж кошик зібрати і світити. Знаєш, у нас є пасочка, яку ми спекли, писанки. Ми візьмемо ще банани, хай будуть теж свячені, ікру, олійку, яку нам дали. Ми готові. Ну що, їдемо світити? Зараз 3-я ночі, і ми виїхали в село Великі Бучки. Нам розказали, що там є старовинна церква, якій більше 200 років, і ми їдемо святити наші паски, яйки і все, що ми покидали в наш кошик. Ощем во гробе живо дарово, Христос воскресе из мертвых. Yes! Ми посвятили пасочки, ми знайшли, ми їздили колами, ми не знали, де це церква, ми просто знали, що вона тут існує. І єс, все. Ми встигли. Покушать тепер можна наконец-то. Так, ну що, що у нас тут? О, ось вона, головна страва. О, так. Ну, почнемо з найсмачнішого, з верхівочки. Непогано. Пасочка в мене вийшла. Ну, розговілись, освятились, тепер можна і в пекельне. Приїхали. Це пекельне, так? Це пекельне, так? Ага.
звички пекельні. Дивимось, знімаємо, що хата покинута. Ми тут, да, ми нічого не тиримо. Вона то не покинута. Не покинута, так? Так тут живуть? Ну, якщо повернеться, то може жити вже то ніде. Може буду відновлювати, а може й ні. Так це він поїхав оце воювати і то так хату розбомбили? Ну так, кажу, хоч стіни лишилися та дах. Кошмар. За кладовищем там сестра моя рідна живе. Одна лишилася там. Угу. А виїжджають чого, бо нема де працювати там? В принципі так. Яка тут робота? Немає тут роботи. Ця вулиця у нас називається Трьома. Садова, Вишнева і Дачна. Чотири хатки, з них дві залишилися і три назви. Дві залишилися і три названі. Там був. Літом десь почалося. Приблизно рік. Можливо, трошки менше. Так, але скоро, кажуть, відкриють. Ото ви так, ви не з пекельного самі? Ой. Так в Дніпропетровську область тікаєте з Харківські. Я сподіваюся, що якісно роблять, тому довго. Але, грубо кажучи, вони працюють. Ну, десь, мабуть, ну півроку. Ого, і досі? Ну, якщо не помиляюсь, можливо, пів, можливо, трохи менше. Але мені здається, півроку вже є. І це ви постійно з мотоциклом туди-сюди? Ні, ну тут є круг. Ні, тут є коло, яким ми так об'їхати можемо. Але я коли на машині, я коло роблю. Але мопедом стараюся так робити. Раніше, коли цього не було, ми вільно проходили. Свободно проходили. А ви на Дніпропетровській область працювати їздите? Чи ну, живете тут, а туди працювати? Ні, я зараз їду до спортзали. А, в спортзал. А живете в Харківській області? Так, так. А, так і у вас після того, що тут місто, що тут є інфраструктура, ви туди катаєтесь. Просто спортзал тут. Є зручності у селі, у районах. Ну, те, що нам потрібно, все в районах. У селі ж немає спортзалу, у селі немає зручностей, у селі немає багато чого. А не думали переїхати? В місто? Ні, ну я ж тут недалеко, я 20 кілометрів тут. 20-22 десь, напряму 22. Ви так і працюєте в селі десь там у себе, чи на роботу доводиться? Я сам за професією вчитель, але за професією зараз не працюю. Я вчитель арабської термінології. Але я онлайн-бізнесом займаюся, я навчався на це. Якби у мене не було свого бізнесу, я б у селі просто не вижив би. Я б в селі просто не вижив би. Ось за цим місточком вже Дніпропетровська область, і всі звідси йдуть в Дніпропетровську область. Ну, а ми поїдемо назад, в Харківську. Ми відвідали Сахновщину, та не сам районний центр в основному, а довкола нього. І ми зустріли багато класних людей, які живуть мистецтвом, які розвиваються. І при тому, що в селі насправді дійсно є проблеми з роботою, як себе реалізувати, ці люди все одно себе реалізовують і показують те, що вони можуть зробити. Це насправді дуже круто.